стіни Тернопільського палацу щастя, який вже не перший рік знаходиться у цьому приміщенні, здається, наскрізь просочилися позитивними емоціями, щастям, коханням. Проте пристрасті, які розгорілися останнім часом навколо місцевого рацу, жодного відношення до романтичних почуттів не мають. Бути чи не бути Тернопільському рацу за адресою Майдан, Волі 2, дивіться у провінційних вістях о 19 та 22 годині.